Мене звати Костя, мені 27 років, я військовослужбовець ТЦК. В недавньому минулому був військовослужбовцем 14-ї бригади, які я працював за кордоном на будовах. То будували всякі залізнодорожні переїзди, мости, такі були великі конкретні стройки. Але ото вже Путін тоді стягував війська два рази під український кордон. І я вже сидів на валізах перший раз. Це осінню, здається, мені було. Але тоді якось пронесло. А вже от як другий раз стягнув, то я вже знав, що типу, буде по-любому. Я от прям вночі засинав з цими думками. Це дуже, дуже якось некомфортно мені було знаходитися там, в Німеччині. В Берліні. І так, да, я якось не витримав і просто взяв, поїхав. Я навіть не дождався, коли почнеться. Я приїхав додому. Я ще це як його 3 тижні. Я хотів попасти в інший підрозділ. Я вже збирав тоді документи, бо з цим рекрутинговим центром переписувався Азову. Які там документи мені скинули, перелік туди-сюди. Я збирав. Паралельно з цим я тренувався, бігав кроси, ну, там, коротше, так, клав собі в рюкзак бліна такого 15-кілограмового і бігав з ним. Це не то, щоб сильно корисно, але ну, для суглобів, але типу, я так свою витривалість тренував. І от якраз в ніч з 23 на 24 це я переписувався з тим центром. Там казали, що все, адреса Київ, приїжджай. Не, ну, з тим, що є, візьмемо тебе по спрощеній процедурі. Я тоді ще пам'ятаю, встиг в приставку поіграти, бо щось мені тоді не спалося. І тільки ото під ранок ліг спати і проснувся від дверей, виходжу. Ні, спочатку був такий в мене мандраж, аж руки, пам'ятаю, затряслися. Я ждав цього, мені навіть я знав, що це неминуче. І прям навіть хотілося щось. Це напряження постійне, яке тоді вітало в воздусі. Просто хотілося, щоб нарешті почалося і дати їм жару. Не знали, скільки ми там вистоїмо тоді, але типу, хотілося вже якогось екшена. Да, але вже як почалося, як вже почув вибухи за вікном, такий трохи мандраж був. Я такий присів, думаю, ну все. Виходжу на вулицю, це якраз той день мав забрати паспорт, бо в мене був просрочений, треба було зробити. Пішов паспортний стіл, а дивлюсь, на вулицях просто пробки сумасшедші. Там паніка, всі там в ужасі. На заправки пробки, на виїзд з міста. Думаю, так, походу в Київ я не доберуся ніяк. То, що мости повзривали, це я вже знав пізніше. Ну і що робити? Як прописаний в селі, а не ну, проживаю в Луцьку, а прописаний в селі, то це поїхав до себе в село, там якраз чоловіки збиралися біля клубу тоді. І приїхав відповідно туди. Ми дождалися автобуси. Там половину зразу відсіяли тоді тих, хто не служив і хто по віку тобто, не проходив. Оце я тоді з батьком і з дядьком пішов. Але поїхав я. Там ще один такий цікавий був персонаж Андрій Матрунчик. Може він мене там почує. Він, коротше, п'яний був. Йому сказали, ні, ти не треба, все, оставайся, типа. Ні, я кажу, в мене там племянник на Зміїному, ну щось він тоді за Зміїний казав, все, каже, їду. І завалився ж той автобус, і так і це, і поїхав з нами. Не, думаю, ну почекай, подивимося, що ти будеш за воїн. Бо я думав, що він то зараз, поки випивший, то такий герой, знаєте. А ні, насправді ми вже заїхали ото в Київську область і себе проявив як найкращим чином. Двою я до цих пір дуже горжуся, що з ним знайомий. А тоді я його, ну що, таке в мене відношення було тоді до п'яних людей. Так от, це нас тоді зібрали,
Це цей Андрій поїхав, я, батька відбракували з дядю, переночували. Пам'ятаю, зранку просинаємося. Я проснувся, Андрій, так же сонечко пригріло трохи. Класно так. Ми ще ці торби понабирали з цього. Ну, з дома там всяке сало, дай, давай сало нарізати, ну, хотіли поснідати. І чую, щось там бух-бух-бух-бух, ну, стріляє. Не поняв. А там таке віконечко кругле маленьке було. Я підбігаю тут до вікна і дивлюся. А там аж в кінці поля така хата стоїть сільська. І по ній прям такі вспишки прилітають. І просто дим піднімається, і хати вже не видно. Ого, думаю, бігом вдіваємо бронежилети, все. Тільки спускатися вниз, спочатку Андрій спускається, потім я за ним. І по нашій хаті бим-бим-бим. Ми падаємо на землю. Ті, що були всередині, вони різко повибігали. Не знаю, як вони живі осталися. Видно, він був сильно хатою зайнятою, бо вони якраз на лінію вогня вибігли. І поки вони перебігали дорогу, ну, з ними могло б що хоч статися. Але він тоді, та БМП стріляло по нашій хаті. Я вже поняв, що не встигаю нікуди вибігти. Та я помню, я лежу, і дід один лежить. А зі стін просто кирпичі вилітають у нас. Це побілка, скло, це все на спину сипеться. Такі от дири вибиває, просто хату в решето. Я в себе в цьому в спальнику знайшов тоді такого осколка здорового розвернутого. Бо 30 мм пушка, але воно фугасами стріляє, воно пробиває стіну і розривається всередині. Це в спальнику така фігня була. Я вже просто тоді лежав, думаю, бляха, коли ж їм надоїсть йому по тій хаті стрілять, коли вже це все діло припиниться. Перестав стріляти, так двері приоткрилися, ми такі за тими дверима. До речі, він стріляв по вбігаючих, бо вони були, ну, були там перфорації. Вони так привідкриті були, ті двері, вони нас прикривали, і ми так під стіночкою гуськом за угол вибігли тоді. Оце був мій перший обстріл. І після того я дуже боявся БМП-2, ну і БМП-3, ну все, що стріляє очередями і великим калібром. Я тоді просто не знав, що таке танк. Був перший раз поранений, це теж біт був. Я пам'ятаю, ми на фермі стояли на тій Наливайківці, і це... І там же ж не було як такого передка тоді. Не було ніяких ні окопів, нічого, це було сплошне гуляй-поле. Тобто вони там до нас заїжджали, там ми на них зранку виходиш по нужді, маленькі, скажімо так. Дивишся на обрій, а там постійно щось горить. Тобто колони їхні горять. Таке видовище я тільки там бачив, щоб отак всюди щось диміло. Такі стовби диму піднімалися. І це... Але була тишина, нічого не передвіщало біди. Я вже досить довго не виходив на зв'язок, бо там ні мобільного зв'язку, ні інтернету не було. Я вирішив, що полізу-ка я на елеватор, там такий зерновий елеватор був. Попробую хоча б відписатися, віддзвонитися домой, що живий, здоровий. Влажу я на цей, якось з горем пополам додзвонився до мами. Сказав, що все нормально, все окей. І тут якраз починається просто шквал, все, стрільба, там дим, тихас. Я вниз бігом спускаюся, мама якраз почула, я просто вибив трубку, спускаюся вниз, біжу, а там КПП, на якому ми ночували, там просто все в диму, все якраз в дирах таких, там забор такий білий, вафельний, весь такий вже перфорірований, скажімо так. І теж виїхали. Поїхали танки вперед, а БМП осталися нас тоді кошмарить. А це вже після того бою, скажімо так, ми там нормально їх зустріли, запустили всередину, там їх розібрали. І це вже після того було таке затище. Я ж тоді теж, мене застало це все діло врасплох. А я гранатометчик, і мені якраз треба було поскручувати вистріли, ту всю фігню, якраз був час. І ми відійшли в таку вузеньку посадку після того. І я пам'ятаю, що
Ну, ми там якраз готуємося, все. Якраз п'яний якийсь мужик йшов. От я досі не можу зрозуміти, чи це з ним пов'язано, чи це, може, збіг обставин такий. Він йшов і шукав якогось там, я вже не пам'ятаю, кого він шукав, але так подивився по сторонам, серед нас такого не було. Іди, ну ти звідси, чоловіче, тут не бачу, що тут робиться. А то не дай Бог зараз голову дай відірве, тут багато не треба. А він був з торбою, там якісь продукти були, сосиски, я пам'ятаю, ще щось. Ну, він уставив, типу, і пішов. Там хлопці вже їсти прийнялися. Я просто зайнятий сильно був, я ходив там на танк, вилазив, там танк поряд стояв, на ньому були вистріли, і я вилазив туди скручувати ту всю ділюгу. І це. І тут хвилин через 15 по нам пряме попадання, ну, як метрів 15, ну, то для урагана нічого. То хлопцям в 2 метрах від мене, ну, тобто, навіть не так. Я просто почув, що щось взірвалося, в мене в очах прям все аж загорілося вогнем червоним, просто оранжевим. Я відчув удар в спину і інстинктивно вліг на землю, бо ну, думав, що може зараз знову прильоти будуть. І ця вся земля, та весь лісовий настіл, та ті голки, це все воно вверх піднялося. За ним нічого видно навіть не було. Спочатку все оранжеве, а потім все чорне. Я просто ліг на землю, закрився руками, і в нього такі груди землі просто на спину падали. Тільки воно все вляглося, дивлюся, вроді не прилітає більш нічого. Ця вся пиляка всілася. Я просто на карачках повзу, дивлюся, хтось лежить, чувак. А я повзаю, а то танкіст наводчик. Я йому голову отак, як то вдоль розрубало. Так, цьому ми вже не поможемо, типа, сразу. Я вже старався зразу, я поняв, що там з ним сталося, на нього не дивитися. Там друг в мене, Коля, був. Він вже пройшов АТО, я до нього зразу тоді прибився, бо він щось міг навчити. Дивлюся, він під деревом сидить, вже пена з рота пішла. А ми тоді ще по формі 5 були, ще толком нічого не видно було. Куди його поранило, що просто очі закутив і це. Ми давай з нього бронежилет знімати, каску. Нічого немає, і не нуль реакції, не реагує, навіть зрачки не це. Ну, видно, що почав синіти прямо на очах. І давай його треба бігом евакуювати. Підбігли якраз хлопці допомогти. Я його за руку тоді хотів взяти. Хватаю, а в мене просто рука отак вниз всередину провалюється. То пальці. І зразу просочується кров. Я йому всередині куртки відірвало руку. І зверху було не видно, бо ці бушлати, воно там кров всередині зібралася. А я як взяв, воно одразу дай просочилося тоді. Я кажу, пацани, в нього рука одірвана. Я кажу, нога теж. Ну, той, хто за ногу брав, кажуть, нога вже теж. Типу. Отак він кров'ю і стік тоді. Але не знаю, він не приходив до тями, видно, там ще якісь більш. Ще щось страшніше було. Мені ото осколок в руку попав один. Між костями тут застряг. І в плече тоді. Ну, контузило мене. Такий трохи варений був. Ми ще після того бою в першу чергу забирали 300-х важких. Там ПЗРКшник був поранений. Йому, вже ми потім дізналися, пробило бронежилет. Пошкодило хребет, роздробило почку і щось там ще в нього прям дуже погано було. Це був обстріл з танка? Ні, це ураган прилетів по нам. Та хлопці, що далі стояли, вони просто бачили, як воно прилетіло по нам. Але така фігня, як КАМАЗ з прицепом довжиною в нашу сторону упала. Та вже потім до мене черга дійшла, бо я спочатку думав, що ще можу повоювати, бо воно ще не здавалося ніяким там таким. А вже потім в мене рука розпухла до такого стану, я вже поняв, а ні. Але евакуювати мене змогли десь тільки під вечір, і то там теж. Ми пару раз попадали під обстріл, ми ніяк звідти виїхати не могли. Там сплошний хаос, сплошний тіхас був, я той день ніколи не забуду, це як там цілий день один контрстрайк був.
Тоді я після того, це було моє перше поранення, я вам так скажу, я ще два дні, ну так воно взагалі кожен раз так. От ти після цих перенасичених цих всяких штук, що сталося, ти пару днів після того відходиш, просто варений такий. Не можеш зібратися з думками, не можеш ні на чому зосередитися, воно як літаєш в якихось облаках. Просто такий потухший, на вуха не чуєш нічого, бо воно пару днів тільки. То в мене з березня 22-го ще по цей момент в ухах звенить. Оце після того прильоту. Після першого поранення я повернувся назад в стрій, то я там недовго полікувався, мені дали 5 днів відпустки, я поїхав додому, там побув пару днів і вернувся назад. Звідти нас вже відправили на південь, Миколаївський напрямок під Снігирьовку, там село Партизанське. Певний час були там, потім нас поміняла якась бригада, я вже не пам'ятаю. І звідти ми поїхали на Донбас. Це вже десь травень місяць 22-го був. Що на той час там було? Там якраз кацапи взяли Попасну тоді, це я точно пам'ятаю, і вже починали лізти на Бахмут. Вони намагалися перерізати трасу на Бахмут. Ми звідти виїжджали і зустрічали їх ото в полях, в посадках. Я пам'ятаю тільки, що це був район села Трипілля. Оце звідти з тих посадок було видно Попасну, той завод, там труби ті і вертольоти кацапські над ними літали. І то звідти вони туди до нас лізли. Там я був другий раз поранений. Якраз ненавісна виїхала беха двойка. І просто там велике скупчення людей було в посадці. Бо назад вже не було куди відходити, бо ззаді поле жито. Там нікуди не відійдеш. І ми там давали їм раду. Там піхота лізла, техніка час від часу. Такими хвилями вони накатували. Трохи тишина, потім знову лізуть, от якось так. Техніка вийде, ми там з нею пальнемо по чомусь, вона зразу там розворачується. Ну, деякі там виїхала беха, там як їх туристи по ній засандалили, аж двері повилітали з неї. Та, я пам'ятаю, так, да, інтересний був момент. Але вже наприкінець дня ми вже все вистріляли тоді. У мене вже тоді щось, остання граната осталася, чи дві, я не пам'ятаю. І вже такий трохи туманний був голова, бо це ж без наушників, без нічого не було тоді цих всяких модних штук, в мене принаймні. А бірюше вдіти страшно, бо не чутно, що відбувається, коли там прилітає. І так, без захисту стріляв. І дало трохи на голову, і в той крайній раз виїхала БМП. Я просто отак, я вже там, долі секунди я усвідомив, що зараз щось буде. Типу, я скинув трубу вже розряджену, впав на землю і почав відштовхуватися ногами назад. І просто черга пролунала, просто такі розриви пішли, дерева просто пополам попереламувало, ті посадка просто там, і зразу хаос, крики ранених, ну, нерозбіріха, бо багато людей там всередині знаходилося. А стріляли розривними, багато кого посікло осколками. Я зразу теж відчув, що мені по колінам прилетіло тоді. Зразу такі неприємне відчуття, як різати почало під колінами. Моя зброя осталася там, де я впав, тоді я її скинув. Я за повалене дерево, ну, то, що зрубало дерево, я заповз за нього, знайшов автомата 300-го, якого евакуювали раніше. І просто такі були думки, тут два варіанти, або зараз та БМП нас об'їде і розстріляє в притул,
Або нас обійде піхота, бо там така П-образна посадка була, і вони звідти вилазили. Я просто з того дерева з одного кінця в другий повзав і навалював по ним з автомата. Я навіть не бачив, куди я стріляю, просто десь туди, в ту сторону. Так. А БМП, вона ж нікуди не уїхала, вона ж далі січе ту посадку з 30-мм пушки. А я, ну, нема куди сховатися, те дерево нещасне, отаке от воно. Просто мене за кроною видно не було. І плюс посадка та кущі ці. Да, я чисто візуально від неї сховався, а так, ну, могло що хоч відбутися. І це, прижимаюсь максимально до землі, але що толку з того? Він над головою стріляє, чую, тридцятка замовкла. Але йому, видно, показалося мало, він почав стріляти з ПКТ, ну, цього 7,62. І прямо над головою, я просто в один момент відчув, що по голові прилетіло такий удар, як будто кувалдою мене огріли. А це чисто пуля по касательній траєкторії. Я якраз в землю прижимався, і вона якось отак мені попала в каску, вона вм'ялася всередину, дала мені по балді і полетіла далі. Це десь метрів 40 він стріляв. Це для 7,62 на 54, це вважай, що в упор. Ота так, так повезло? Невероятно повезло. Тому що каску пробиває разом з головою. Навіть 5,45, 7,62, неважливо, все пробивається абсолютно. А цей пулеметний патрон, мені би голову просто рознесло би, як гнилу тикву. Якби воно трошки під прямим углом попало би, все. Ну і завдяки тому, що каска була на голові, тому що вона така пружна з цього арамідного матеріалу, вона просто як і вм'ялася, і як направляюча вийшла. Якби голова була, то рознесло б не цілу голову, а пів голови. Толку з того небагато. Да. Було третє поранення. Так, да, це друге було поранення, оце якраз мені тоді по колінам прилетіло. Це оце сюди. Звідси так і не достали, він в мене під коліном сидить той осколок. І сюди. Тут на виліт пройшло десь там. Це вже я лікувався трохи довше. Тоді вже дали відпустку на місяць, я вже так нормально вдома тоді погуляв. Вернувся назад, це вже в липні місяці 22-го. Це ми вже були в Солідарському, Бахмутсько-Солідарський район, десь там. Це Берестове, там було дуже, ну, дуже запам'яталося мені це село, бо ми там вигрібали конкретно. Нам танк виїжджав і день напрольот по нам стріляв. А ніде не укритися від нього нічого, бо від села нічого не усталося абсолютно. Сплошні гори строїтельного мусора. І він зверху, і все видно, де ми переміщаємося. Ми старалися взагалі вечорами, перебіжками. Тобто таке враження було, якби ми в тиру знаходимося під. То я взнав тоді, що таке танк. Бо він в 4 ранку виїжджає і давай. З інтервалом хвилини півтори він лупить. Потім у нього кінчається боєкомплект, його зразу міняє другий, а то їде заряджатися. І так цілий день. Це там, напевно, в любого могла криша поїхати. Ну, якось там все нормально обійшлося. Звідти ми помінялися, якийсь час то ми відпочивали, поїхали на цей Солідар. В Солідарі були на Тіріконі з хлопцями з 80-ки сиділи, їм теж привіт. Третє – це Грениківка дворічна, це Куп'янський район. Ми туди вже другий раз заходили. Це перший раз ми осінню 22-го. Там якраз харківський контрнаступ, мені здається,
тоді воно відбувалося, все в розгарі було. Ну, все так бадьоро було тоді. А другий раз це вже кацапи наступали. Це вже лютий 23-го. Нас туди відправили відбувати ті позиції. Таке дивне відчуття було повертатися туди саме, де недавно був. Але як там розклади помінялися, і тепер невідомо. Вроді знайомі вулиці, але вже типу, чи можна по ним так само вільно переміщатися. Не це. Це ми якраз теж пішли тоді. Чи то штурмувати, чи то відбивати від них назад. Ну, по суті, штурмували. Страшно просто там знаходитися. Не... Звідти стріляють, звідти і це. І це ж треба вибігти туди, на ту лінію вогня, пробігти ще назад і забігти в іншу сторону. І там забор, калітка, якось через неї треба втіснутися. І я думаю, блін, тільки не я перший біжу, тільки не я перший. Ну, страшно, боюся, блін. І такий каже, Костя, ти перший біжиш. А часу нема, там вже те саме. Я пам'ятаю, я різко вибіг, я спуткнувся, падаю під якась під забором. Там ця стовп такий бетонний, основання забору, в нього пуля прилітає отак, і кришки мені в лице попадають від цього. Я різко подриваюся, просто біжу в цю калітку, та калітка стоїть. Я в неї ніяк не можу протиснутися, бо в цьому бронежилеті вона закрита. Я якось вивалюю ті двері, ниряю назад і дивлюся, а там картина. Куча ранених лежить, там над ними хлопці метушаться, бо це ж нас хата тільки відділяли. І теж міномет туди прилітає. Ми давай з тими раненими возитися, туди-сюди. І це. І суть в чому, що я побіг перший і залишився живий. І якраз поки хлопці виносили поранених тоді, я з підствольника туди навалював в їхню сторону, прикривав відхід. Потім я став з пулеметчиком, він якраз перекрив вулицю на углу вулиці, ліг, зайняв позицію, помали відходити звідти. Ну, я пам'ятаю, я йому приніс коруба до покемона, ми з ним щось ще стоїмо, говоримо, якраз хлопці відходять, він тримає, а я так за забором стою. Щось ми з ним говоримо, це. Він лежить, я стою, тільки чую пебех, як десь. Ну, я не знаю, куди воно прилетіло, але таке враження, що чуть ли не під самі ноги. Тож все чорне, отак, земля, ото все. І я відчуваю, блін, що перестав відчувати ногу, ступню. Просто воно починає пульсувати. Я дивлюся вниз, ну, нога на місці не відірвало, бо спочатку думав, що відірвало. І просто штани отак зразу в моменті червоні стають. Це пляма ця, ботинок, весь все воно як розповзається, вже витікає на землю. І в мене просто паніка така. Розум відключилося все, типу. Залишився тільки, от я знаю, що от вулиця, її треба якось пересікти. Там далі через одну хату, там наші, типу. Я отак на одній нозі почав скакати. Я вже забув за все. Я забув за тикву, за пулеметчика. За все. Я ногу перестав чувствувати, і в мене просто ужас. Ужас тоді був. Перебило сухожилля, нерва, вену. Це тоді так і хлістала кров звідти. Це я доскакав на одній нозі до тих домів. І це мені повезло. Бо пулеметчик остався живий, і він мене ще прикрив. Бо я вибіг на ту вулицю тоді, тому, ну, в кошмарі цьому. А вже русські там вже перебігали теж. І це тиква мене прикрив з одної сторони, а з другої сторони боксер мене прикривав, поки я ото скакав. І після цього я ото лікувався довго, реабілітація, оці всі справи. Ще досі вон з милицею хожу.
пальців не відчуваю. Але батьківщина сказала, що я ще можу послужити. Пішов, попросився сюди. Кажуть, що то таке. Спочатку казали, хай військові поранені йдуть служити в ТЦК, бо це саме. Бо там одні тільки ці, як їх там, ну ви поняли. Здорові бики. Здорові бики, так. Да. Хай бугаї йдуть на фронт, а поранені хай йдуть тепер. Тепер же вони кажуть, що люди з бойовим досвідом, оце я недавно в коментарях під своїми інтерв'ю, люди з бойовим досвідом сидять в ТЦК, а набирають людей без ніякого досвіду. А що, досвід береться з повітря десь, непонятно звідки. Зараз є підготовка, є вишкіл, є фахова підготовка. Тобто людину, яка ніде абсолютно не служила, якщо я не помиляюся, 3 місяці ще навчають. Тобто коли призивався я загружав Урал снарядами 2 дні. І звідти вже поїхав на Київську область. І там навчався вже на практиці тоді. Отак. Хочеш, я тоді поняв, хочеш жити, треба вміти зі всього стріляти. Після того, як попав під цю БМП, отак навчався. А зараз для них створені всі умови. Просто здається, що самі кращі ті люди, самі якісні, вони пішли тоді. Але це ж теж такий вичерпний ресурс. Їх треба поновлювати. Треба, щоб за той час, навіть коли люди воюють, щоб вони навчалися. Я ще за 3 тижні до війни я бігав ті довбані кроси. Не від того, що я люблю бігати, просто я знав, що прийдеться пахати. Я мушу бути витривалим, я мушу носити бронежилет, ту всю фігню. І тому бігав. А за цей час навіть ніхто не, ну, як вам сказати, вони жаліються, що нема підготовки, так чого ж ти не готовився?